Зараз запрошую на сцену нашого наступного спікера. Будь ласка, привітайте Єгора Назаркіна. Всім привіт. Мене звати Єгор. Я заробив ровно навпаки від того, що кажуть Олексій. Я перемкнувся з інженерного треку на менеджерський, але посада інженерів-менеджер – це щось посередині між всіма. І сьогодні хотів би поговорити про проблему обробки даних, завантаження даних, їх парсинг, розробку, валідацію. І те, як ми цей процес еволюціонували, переосмислювали в нашій компанії на Пітоні за допомогою декількох інструментів спільних, які так само допомагають вирішувати проблеми в Machine Learning і Data Science. Чому сюди ми прийшли? Про це ця доповідь. Трошки познайомити хотів спочатку вас з нашим доменом. Що таке наша компанія, з чим вона працює, для розуміння, скажімо, подальшого розвитку подій і самих ідей. Ми працюємо з медичним страхуванням. Взагалі, наша компанія, вона десь посередині між застрахованою особою і страховиком, відповідно. Для того, щоб цим користуватися, нам потрібно розуміти, хто перед нами, яке в цієї людини страхове покриття, і що з ось цього пересічення даних вже виходить, що вона може отримувати. Чому це важливо? Це ринок Штати. Що таке медичне страхування в Штатах і взагалі проблема отримання медичного сервісу в Штатах? Хтось з вас, можливо, знає, хтось не знає. Так, суто для справки, ось проміж моїх колег в Штатах, там приблизно кожна п'ята людина колись в житті сталкувалась з проблемою банкрутства через неможливість розрахуватися за медичними рахунками. Безкоштовної медицини не існує, вся медицина страхова. Тому є така проблема. А тепер трошки до суті. В нас є компанії-роботодавці, які забезпечують медичними страховками своїх співробітників. Ми допомагаємо оперувати, скажімо, цими послугами, допомагаємо зменшити витрати для них. Перший крок для того, щоб все це запустити, це імпорт даних. Дані – це інформація про людей, те, що ми називаємо популяцією. Друга частина – це інформація про страхове покриття. Це визначення, на що хто може розраховувати, відношення до медичного плану безпосередньо, до його термін дії. Так само це може бути інформація про родину цієї людини. І якісь в цих даних можуть бути службові ознаки, які потрібні нам для сегментування цієї популяції і, наприклад, побудови відповідної комунікації вже персоналізовано для цієї людини. Бо кінечним споживачем є безпосередньо сама людина, яка користується нашим сервісом, нашим застосунком для того, щоб визначитися, де послуга, яку він хоче отримати від лікарні або від лікаря безпосередньо, куди він має звернутися, і це для нього буде в межах його страхового плану. Тобто, в даному випадку, безкоштовно або за найменший кошт. Проблема імпорту даних, вона, напевно, цей перелік проблем не ексклюзивна суто для нас. Вона, в принципі, загальна, коли ми працюємо з якимись сирими даними з зовнішнього світу і хочемо їх структурувати і перекласти мовою, умовно кажучи, нашої системи, розложити по нашим внутрішнім бізнес-сутностям. Що для цього треба? Для цього, наприклад, нам треба розібратися з парсингом форматів, визначитися з типами, в яких ми ці дані зберігаємо в себе, в яких вони надаються, застосувати певний набор бізнес-правил, проаналізувати те, що ми отримали на наявність помилок, про помилки трошки згодом, які тут можуть бути, і непогано би було отримати якусь статистику по тих даних, що ми отримали, і наприкінці верифікувати результат самого завантаження, процесу завантаження. Проблема начебто очевидна, шлях її вирішення класичний – це уявлення самої системи як конвейера ETL, Extract Transform Load, бо що ми робимо? Ми з сирих даних
екстрагуємо тільки ті набори полів, атрибутів, які потрібні нам за умови бізнес-логіки. Так само їх трансформуємо у вигляд, застосовуємо якісь фільтрації, обмеження згідно з нашими налаштуваннями та завантажуємо їх у нашу внутрішню систему, будь-то базу даних, будь-то API нашого внутрішнього сервісу. Для всіх них подання даних має відповідати внутрішньому контракту. Це приблизна схема нашого внутрішнього ETL. Не треба в неї, скажімо, вдаватися чи сподіватися зрозуміти в деталях, але це просто результат аналізу, як би мовити, послідовності кроків, які ми робимо, переосмислювання для того, щоб побудувати у себе в голові якусь структуру, з якою подальшому можна вже працювати як інженери, як розробники, для того, щоб уявляти взагалі обсяг задач, які ми намагаємося вирішити. Чому для нас це було важливо? Ми не починаємо цю роботу з нуля. В нас є існуючий проєкт, який вже робить відповідні дії, написаний на Питоні, трошки згодом про існуюче рішення і його деталі, і проблеми, з якими ми стикнулися, але проблема полягає в тому, що ця структура, як такова, вона відсутня. Її потрібно зрозуміти, її потрібно нарощувати, розширювати. Кожний рік змінюються умови, бізнес так само адаптується під вимоги клієнтів, є напрямки по, скажімо, розширенню ринку і залученню додаткових клієнтів для розширення бізнесу. Ну і в кінці кінців це продукт, це живий бізнес, який теж має заробляти гроші. І в даному випадку ми, як інженери, повинні враховувати його тенденцію для доволі, скажімо, швидких змін і подекуди конфліктуючих навіть і вимог. Поїхали далі. Що в нас є? Визначення структури ETL, чому я ставлю на цьому акцент у доповіді, це перший крок для того, щоб зрозуміти взагалі, як підходити до цієї проблеми. Коли ми кажемо про завантаження даних, як розбити цю проблему на набор окремих шляхів, які вже можна розглядати, шукати рішення, існуюче, валідувати рішення, яке було створено для нас, і з чого воно складається. Для нас це нормалізація. До речі, не бачу, що... Ага, добре, воно не працює. Так, я зрозумів. Не, ладно. Для нас це нормалізація, уніфікація подання. Дані, наприклад, текст може приходити в різному форматі, що стосується там капслоків, ну, тобто регістрів. Дати можуть приходити, надходити так само в різних форматах. Все це ми сукупно, як приклад, нормалізуємо певним чином, приводимо до ловеркейсів, де це застосується, якщо там мова йде там про, наприклад, ім'я, прізвище людини, так само перетворюємо це в capitalize і так далі. Первинна валідація даних, перевірка на те, що наші очікувані атрибути, структури по типам співпадають з тим, що нам надано. Попередня, накладаємо попередню фільтрацію відповідно до існуючих бізнес-вимог та конфігурації, яка нам так само подається на вход і налаштовується вже нашим внутрішнім, скажімо, підрозділом, який оперує цією системою. Вторинна валідація, коли ми вже співставили вхідні дані з тим, що в нас є в системі, і надання якоїсь статистики, висновків, перше, з результатів валідації аналізу помилок, по-друге, з того, що система, який на система має намір, умовно кажучи, відносно тих даних, що нам подали на вході. Оновлення, створення нових сутностей, видалення або здебільшого видалення або міграція існуючих. Ну, часний випадок оновлення, можна сказати. Але з точки зору того, як це відбувається в системі, міграція для нас, наприклад, це окремий випадок, який ми маємо опрацьовувати, обробляти. Що далі? Які ще є вимоги взагалі до самої системи, існуючої в нас?
як це працює, умовно кажучи, вже близько до продакшену, і як це використовується внутрі самої компанії. Нам потрібно це робити одночасно і в багатьох сеансах, бо бізнес – це сезонна штука, бізнес в області медичного страхування – це сезонна штука, і вона прив'язана до початку і кінця року, коли відбувається перезаключення у всіх цих контрактів. Відповідно, до нас приходить величезна купа даних клієнтських, які ми дуже стислий термін маємо завантажити, маємо опрацювати. Або це нові клієнти, і ми маємо їх завести в системі, або це існуючі клієнти, які продовжують на контракт з нами, і ми маємо їх дані оновити, точніше, дані їх співробітників. Впродовж року навантаження менше, це поточне оновлення, зміна популяції, хтось долучився до нашого клієнта, хтось звільнився. Масові лойофи ми виключаємо тут як частний випадок. Що нам для тебе для цього треба? Взагалі від системи, окрім того, що ми хочемо на кожному етапі. Вибачаюсь, окрім того, що в нас є вимога до підтримки одночасної обробки багатьох потоків даних, це збереження проміжного результату, який ми в подальшому використовуємо як для власного аналізу коректності роботи системи, так і для, скажімо, побудови деяких валідаційних інсайтів для того, щоб облегшити спілкування нашого внутрішнього підрозділу з клієнтом, якщо дані надані неповні або з якимись помилками. Нам ці проміжні результати так само треба десь зберігати, і це ми повертаємося до проблеми вибору сховища, яке ми затронули трошки на панельній дискусії. І нам бажано мати можливість змінювати схему самої структури даних на кожному етапі обробки, бо, наприклад, така важлива особливість потрібна для додаткових побудувань, коли ми вже робимо якесь статистичне обчислювання по нашій популяції. До нас прийшли нові вимоги, додайте, будь ласка, обмеження на якусь масову зміну. 25%, якщо 25% популяції, дані по 25% популяції змінюються певним чином, наприклад, медичне покриття. Це для нас червоний флаг. Ми маємо комунікувати цю масову зміну для клієнтів, бо це, наприклад, виходить за межі стандартної поведінки, стандартного оновлення даних. І таких ось маркерів, трешолдів в нашому внутрішньому, скажімо, комунікації, жаргоні, їх може бути доволі багато. Кожне додаткове визначення, кожний додатковий статистичний параметр, він вимагає розширення існуючої схеми даних. І коли ми при побудові самого пайплайну вирішували, на що ми могли би спиратися, і вочевидь, що перше попадає на думку, це спробувати BigQuery, це подивитися в сторону Amazon Redshift. Можливо, якщо це overkill, а в нашому випадку це, скоріш за все, overkill, чому трохи пізніше, скотитися до Postgres і весь пайплайн реалізувати у вигляді просто chained SQL queries, які ми можемо нормально писати, параметризувати, можливо, декомпозовувати на окремі кроки, і зберігати вже фінальний кінцевий результат у вигляді, наприклад, якоїсь таблички десь в системі. Які ще вимоги ми перед собою ставили, коли взагалі займалися аналізом існуючого рішення і чого ми від нього хотіли? Ми хотіли відтворювати існуючу поведінку на кожному кроці, бо алгоритми бізнес-логіки, їх багато. Я не скажу, що вони складні, але їх багато, і між ними подекуди існують неочевидні зв'язки. Для того, щоб мати можливість займатися дебагом, тестувати, нам хотілося, щоб наша система могла відтворювати, могла зберігати
проміжні результати, до яких би ми могли би отримувати доступ. Очевидно, що ми хотіли зберегти існуючу бізнес-логіку рішення, яке працювало в нас на той час, для того, щоб міграція на нову систему обробки даних, на нову систему імпортів була якнайбільш прозорою для нашого кінцевого споживача, нашого внутрішнього підрозділу. У нас так само було збережено індивідуальне налаштування самих, скажімо так, сеансів запуску самого пайплайну. Це початкова вимога і налаштування даних, налаштування мапінгу, налаштування бізнес-правил, за якими обробляється система, вона існує і має продовжувати існувати. Протестування, трохи сказав, що було цікаво ще, це зрозуміти, на які етапи обробки даних, як себе поводять з точки зору використання ресурсу, це і CPU, це і обсяг пам'яті, це і, можливо, якщо це можливо досягнути, це і якийсь трейсинг впродовж взагалі виконання всього пайплайну, застосування інструментів аналізу для ідентифікації різноманітних ботлнеків впродовж всього пайплайну. І важливі моменти, важливі нюанси, які нам теж доводиться враховувати, бо це не рішення кудись на сторону, і ми маємо так само враховувати бюджети, існуючі бюджети в інженіринг, а взагалі підрозділі, в інженіринг департменті. Це вартість адаптації і переходу на нове рішення, бо ніхто не захоче спалювати купу грошей на одну команду, яка буде займатися незрозуміло чим продовж там певного періоду часу і отримувати незрозумілий досвід. І підтримка та оперування, бо, наприклад, останній пункт – це та складність, яка з часом росте, бо росте кількість вимог, зростає складність цих вимог або складність адаптації існуючого рішення під якісь нові потреби. І так само хотілося, щоб нова система набувала певної гнучкості для, скажімо так, більш легшого сприйняття нових змін. Про існуюче рішення. Це класична реалізація просто one-off проходу по даних ітерації з послідовним аналізом того, що відбувається з умовою, з накладанням якихось бізнес-правил, концепція там масованих іфів для перевірки якоїсь логіки. Це використання атомарних запитів на отримання додаткової інформації з зовнішніх систем. Це все ж це так само велика кількість бізнес-правил, слабо структурованих по, скажімо, по певної доменної логіці, якщо керуватися принципом розділення по бізнес-доменам. Як я вже сказав, це, по суті, послідовна ітерація по всьому набору вхідних даних і накопичення поточного стану в пам'яті за допомогою звичайного ORM, SQL-алкемі ORM-сешену, використовуючи, знову-таки, існуючі бізнес-дата entities, які, по суті, існують в моноліті, про декомпозицію якого було трошки у попереднього докладача. Ну, чому це погано, не знаю, чи інтересно, чи цікаво, чи не цікаво почути, можу в кінці трошки. І як фінал, через те, що система слабо структурована, доволі жорстко пов'язана в моноліті з існуючими компонентами та, скажімо так, наслідує, скажу, натуральним шляхом залежність від змін ззовні і при тому, що ще кожна зміна внутрі самої системи імпорту наражає нас на ризик зламати якісь інші частини моноліту, це складність тестування, підтримки та взагалі налагодження існуючого рішення. Воно працює, над ним був так само проведений частковий рефакторинг, бо
одноразове переводення, переведення в продакшені з використання там попередньої версії на наступне, це доволі ризикований крок. І ми будемо її ще підтримувати деякий час. Але, скажімо так, всі якісь нові додання, навіть в розрізі оперування на півроку новим рішенням, підтверджують, скажімо так, правильність обраного шляху банально через те, що, наприклад, додаткові якісь статистичний аналіз по накопиченням змін набагато простіше імплементувати, наприклад, використовуючи все ж таки готовий Pandas Data Frame, ніж розставляти по коду якогось великого ітеративного цикла велику кількість каунтерів, які там нам будуть рахувати умовний там, добре, не план, а умовну зміну певного атрибуту. Просто сам факт зміни цього атрибуту, який нам треба, наприклад, використовувати для того, щоб сказати, в вашій популяції користувачів чомусь 50% людей переїхало в інший штат. Це, типу, сигнал. Ну, типу, це для нас червоний флаг, ми маємо сконтактувати з клієнтом для того, щоб переконатися, так, це дійсно ці дані, які вони хочуть імплементувати, завантажити в систему. По суті, до аргументації і ближче до Pandas, чому ми обрали його? Тому що, на наш погляд, це саме просте рішення для переносу існуючої логіки, воно найбільшим, скажімо, найбільше відповідає той структурі даних, з якою ми звикли працювати і до якої здебільшого можна звести усі відомі на даний час нам формати, якими з нами спілкуються клієнти. Це доволі невеликий, відносно невеликий обсяг завантаження самих файлів. Тобто наразі 30K рядків – це не медіана, напевно, це, скоріш, навіть десь… Це кінець четвертого квартіля, якщо брати за оцінкою. В нас є один клієнт, який полюбляє завантажити дані одразу там, по 60K, але це не один унікальний клієнт, це, по суті, страховий брокер, в даних якого знаходиться інформація одразу там, по 7 клієнтам. І для цього в нас є трошки окремий процес сегментації цих даних. І... По суті, так, це таблична структура, наші дані – це звичайна таблична структура або щось, що легко до неї приводиться. Як це все застосовується? І, можливо, SQL би все ж таки або база даних, або модель ті load, extract, transform, load, є ще така, скажімо, модель в класі вирішення подібних задач, вона була би простіша, зрозуміліша. Нащо брати Pandas, якщо, звичайно, розробник не розуміється на особливостях його використання, давайте пиляти все на SQL, завернемо його там в алхімію, ну і отримуємо звичний нам підхід, коли ми просто щось робимо з нашою базою. Можливо, трошки доведеться піднатягатися в побудові запитів, бо вони не завжди бувають тривіальні. Якщо в нас є пайплайни, ну якийсь chained load з додатковими побудовами за додатковими атрибутами. Але нам потрібна відтворюваність, і ще одна проблема, з якою ми стикнулися, це полудинамічна схема даних. Чому полудинамічна? Тому що від місяця до місяця виникає зміна вимог, і нам треба добудовувати якусь додаткову колонку до такої структури, і перераховувати, і вже рахувати всі наступні завантаження з якоюсь новою умовою. Плюс зберігання проміжних результатів, або ми генеруємо і підтримуємо, зробимо якийсь код для менеджменту окремих табличок для кожної сесії завантаження, бо нам треба звертатися знову до цих даних впродовж певного періоду. Або все будувати на базі, наприклад, однієї таблички, в якої буде зберігатися просто якийсь ідентифікатор сесії, що призводить під час там, паралельного завантаження там, даних 20 клієнтів до взаємних блокувань, бо ми перебудовуємо, наприклад, індекси, і наша таблиця ну, просто опиняється залочена на цей період, і в когось валиться сесія імпорту. І такий, ну, до чого це? До того, що ось наш типовий ETL
як і я намалював на одному з перших слайдів, це, по суті, відтворювана така операція, яка, в принципі, вона вкладається в термінологію і в модель, яку пропонують, що Redshift, що BigQuery, або інші рішення, ну, скажімо так, не інші рішення орієнтовані безпосередньо на побудову ETL або на побудову саме Data Processing Pipelines. Але, по-перше, для нас це overkill і доволі дорого для нашої конкретної задачі. По-друге, використовування Postgres як локальної системи не дуже підходить з умовою того, що попередні всі дані завантаження, є певний конфлікт при паралелізації цього процесу. Плюс підтримка, скажімо, підтримка самого рантайму, який буде це використовувати. Далі. Тут слід зупинитися, сказати, напевно, що трошки про SQLite і взагалі концепцію використання in-memory SQLite, який мог би бути альтернативою Pandas в нашому випадку, і доволі потужною альтернативою з точки зору якраз перформансу. Ось. Але є, скажімо, є момент безпосередньо з SQL, і, напевно, я тут можу звернутися к аудиторії. Наскільки взагалі ви полюбляєте розробляти великі полотна SQL-запитів в вашому пайплайні? Підніміть руки, будь ласка. Ось, дві руки бачу. Тут трошки світло, я то три руки бачу. Ось, ну, так, не дуже багато. І керувати всім, дебажити, так само версіонувати різні підходи для обробки одного і того, скажімо, однієї теж бізнес-умови, не дуже зручна штука взагалі. Ось. Тому так, для того, щоб швидше перекласти існуючу бізнес-логіку, накласти її на якусь структуру, отримати якусь можливість зберігати, накопичувати цей стейт. І кожного разу, коли ми описуємо якийсь unit of work около пандісівським підходом, мати доступ до результату, тестувати, одлажувати цей результат, ми обрали Pandas. Це, знову ж таки, я вже не певен, що це фінальне рішення, і тут є багато до нього питань, які я для себе задавав вже протягом підготовки до цього докладу. Про них чуть пізніше, і навіть там буде трошки посилань цікавих, яких я для себе, скажімо, більше розглядаю, як спробувати на майбутнє. Чому? Розкажу. Типове перенесення якоїсь вже структурованої операції Unit of Work, як я її тут зазначив, це ось приклад єдиного методу, там Skip Cobra Members. Що таке Cobra в Штатах? Це якесь пенсійне дострахування, пенсійний каверидж, який надає роботодавець людям, які пішли на пенсію від нього. Є така програма в Штатах, певні роботодавці дають якийсь базовий каверидж медичних випадків таким людям. Нам це треба визначити. Декілька іфів, датафрейм apply для нашої трансформації за якоюсь певною мовою. Начебто все просто, в Питоні читається доволі швидко, працює доволі кепсько, якщо чесно. Ось. Але просто для уяви і, ну, банальний приклад того, прикладу, до речі, не буду, я буду спиратися на самий базовий приклад, як такі, близько такі штуки виглядають в вигляді SQL, але ви можете в голові уявити, якщо якраз от ви серед тих чотирьох людей, які полюбляють писати SQL, як такі unit of work можуть виглядати в вигляді запиту. З якимось додатковим, скоріш за все, побудуванням, можливо, там тимчасової таблички, не обов'язково саме для цього прикладу, але, скажімо так, коли воно десь в голові все вирішувалось, були і такі концепції. До речі, я знаю одну компанію, яка все ж таки залишилася на SQL, ось, з моєї деякого попереднього досвіду. І там доволі елегантно були вирішені проблеми, наприклад, додаткових там даних, динамічних змінних в SQL, це було для мене свого часу відкриття, як це можна, з цим можна працювати. Але це наш типовий unit of work мовою Pandas, якщо ми там працюємо з якоюсь виборкою, доволі тупо виглядає. Ми робимо data frame apply, накладаємо цю умову,
ну, точніше, спочатку вираховуємо, повинні, не повинні ми пропускати цей рядок, і щось з ним робимо далі. Клас. Перший крок до оптимізації, яка починається вибудовуватися в голові взагалі, коли ви починаєте трошки більше розуміти, що таке Pandas і як він всередині працює, це перекладання всіляких ось подібних умовних гілок, які можуть зустрінутися в коді обробки даних, в нормальну фільтрацію по датафрейму, наприклад, яка далі просто... ну і так само насамперед в SQL запиті це буде просто так само перелік умов, можливо, з якимось джойном, або якщо це одна таблиця, там буде просто рекурсія. Або якась window-функція, якщо вам потрібно щось цікаво згрупувати, наприклад. Або якась додаткова інформація по кожному рядку в цій групі. Наприклад, в нас цими групами можуть виступати родини співробітників, які так само підпадають під кавередж страховки, страхового плану, наприклад. Далі, із прикольного і, знову ж таки, того чогось, що нам досталось майже безкоштовно, це доволі потужна можливість Pandas взагалі агрегувати та якраз за наявності певних фільтрів і наявності вже визначених полів. Це вже нормалізовані просто поля, нам простіше зберігати замість constant string все в деякому переліку інамів. По суті, це та сама схема даних, яка в нас є в SQL, але вона в коді, і нам нічого не варто, не коштує додати туди ще більш полів і нічого не змінювати. Бо поки ми не застосуємо ці поля і не почнемо імпорти, всі попередні наші напрацювання, вони не будуть спаплюжені через те, що в нас внезапно з'явилося нове поле, якого не існує там в попередньому датафреймі. Це статистика, яка доволі елегантно і швидко будується на вимогу замовника, ну, тобто на вимогу нашого внутрішнього замовника, нашого підрозділу, який займається безпосередньо оперуванням і імпортом цих даних. Показники покажемо. Показники, як і сказав, тут все погано, якщо дивитися в абсолютних значеннях. Але, що саме цікаво, попередня система, яка працювала суто на питоні з ORM-сесією як варіантом проміжного зберігання даних, це вже 56 рядків за секунду, а попередня наша система, ну, дай Боже, щоб видавала десь 3,5 рядки за секунду. І це, я вважаю, що дуже непогано. Ми робили невеличкий перформанс-тест з нашими якраз пограничними випадками. І, наприклад, там датафрейм з набором наших сервісних атрибутів, він в пам'яті займає десь 50 мегабайтів. Ну, за умови того, що ми привели всі типи до NumPy. Ще краще буде, коли ми взагалі перемкнемо engine на PyArrow, бо є вимога працювати з текстовими даними, що в NumPy, наприклад, це доволі погано з умовою продуктивності і ресурсів. І резидентна пам'ять процесу. Ну, тут слід враховувати, що це всі наші кіші, якісь коннекшени, запити все ж таки до додаткових сториджів та або зовнішніх сервісів. Це десь 1,5 гігабайта на один воркер, що я вважаю доволі непогано. І це не змінюється майже за умовою того, що ми вкладаємося в наш десь ось цей квартіль по обсягу завантаження даних. Можна, скажімо так, трохи зневажати, бо це не те, щоб дуже багато коштувало би з точки зору ресурсів, з умовою того, що це працює все внутрі Kubernetes, який вже доволі непогано балансує в AWS з розміром кластеру. Ось. Що на майбутнє я для себе відмітив, як подивитись в сторону покращення і куди взагалі рішення з Pandas можна рухати. Це, по-перше, все ж таки розмовляти з Pandas мовою і типами даних, які він розуміє. І якщо ми, наприклад, хочемо щось робити, відповідно, виконувати якусь валідацію по типам з датами, все одно це треба перекладати або в Pandas timestamp, або працювати просто з integer representation. І, знову ж таки,
переходити на замість apply і послідовну ітерацію, бо apply, по суті, він все одно в залежності від того, до чого ми прикладаємо сам apply, тут axis 1 буде означати параметр, що ми ітеруємося просто в порядках, а не беремо колонку, переходити до використання векторизованих операцій. І про це там буде трошки силочки. Бо тут ми використовуємо суто одну колоночку, нам не потрібен весь датафрейм, нам не потрібна вся ітерація, ми робимо просто перетворення для того, щоб отримати, наприклад, з дня народження вік. Тут є якраз підводний камінь, що векторизація в даному випадку, вона не дасть взагалі нормального приросту по перформансу, бо ми продовжуємо використовувати питонячий тип, і ми не падаємо на рівень власних типів пандасу, ну, або NumPy в даному випадку, ми не отримуємо переваг по швидкості на рівні саме двіжку пандасу. І це далі можна розвивати якраз використання безпосередньо інтеджер типу, який нормально трансформується в NumPy, NumPy-овський інтеджер. І далі працювати, наприклад, з цим фільтром і додатковим маркером, який нам потрібен на базі цього перетворення, вже повністю, умовно кажучи, як з векторною операцією, залучаючи суто внутрішні типи пандасів, і отримувати потрібне, скажімо, приріст перформансу, якщо нам він тут потрібен. Взагалі доволі цікава історія, як пришвидшити, казалось би, ну, здавалось би, не дуже потрібні речі, але якщо додаткових таких побудов, додаткових атрибутів, які треба по датафрейму враховувати, доволі велика кількість на масштабі, наприклад, нашого сервісу валідації, де близько 26 різних правил, за яким ми маємо перевіряти дані, це вже, скажімо, відбивається на загальному перформансі суто цього етапу, суто цього кроку. Трошки про тестування. Я піду, можливо, далі трохи швидше, бо часу вже залишилося немало. Тестування набагато простіше, я думаю, порівняно з SQL, з використанням SQL, бо ми можемо просто порівнювати ідеальний семпл перетворення, наші очікування по даним, з тим, що видає, по суті, або весь процес трансформації, або її окремий крок. Ми годуємо нашому тестовому методу. Так, він трошки зоптимізований. Ось метод PrepareTest робить більшість магії з роботи з нашим внутрішнім DSL. Але, по суті, в нашому внутрішньому DSL три штуки. Це конфігурація, це набор наших бізнес-правил, які ми хочемо застосовувати, це наші вхідні дані, і це шлях, де взяти наш sample data frame, який ми очікуємо отримати від нашого коду. Далі pandas testing, і ми просто порівнюємо по кожній колонці співпадіння нашого результату з тим, що ми очікували би в ідеальному світі, як це має працювати за всіх вимог. І це дуже полегшує тестування і взагалі написання тест-кейсів до запитів на валідацію або до запитів на певні трансформації перетворення. Залишкові проблеми, як я і казав, це векторизація усіх цих гілок умовних переходів, усього цього, скажімо, історичного набуття розробки цього, як саме питонівського проєкту, відштовхуючись від імперативної логіки, ніж підходу до саме маніпуляції з даними, і він існує. Це спроба щось паралелізувати. І якраз до спроби перейти від послідовних операцій, накладання послідовних перетворень на якусь паралелізацію. І Python нам тут не дуже допомагає насамперед, бо що таке паралелізація в Python? Ну, я не думаю, що тут треба багато розповідати про те, що це доволі буде погано працювати, якщо ми не починаємо використовувати мультипроцесінг, і знову ж таки ми стикаємося з проблемою серіалізації, обміну даних між процесами, їх джойном наприкінці і злиттям всіх цих даних воєдино. Є ідея спробувати Polaris, який якраз може паралелити спільні операції на різних колонках, наприклад, це
умовно кажучи, Rust-based pandas, який зараз активно, мені здається, що це все, що активно розвивається. Polars. Я перевірю. Я тобі вірю, але я перевірю. Polars. Добре. То, значить, мене щось біс попутав, коли я це додавав сюди. Бо він пропонує доволі гарні опції, які можна застосувати саме в нашому кейсі. Ось. Або подивитися на Top of the Hype DuckDB зараз. Ну, я розумію, да, тебе. Але все ж таки, мені просто цікаво подивитися, що воно пропонує. Трошки подивитися, що воно має під капотом. І чи буде це вірним чи невірним рішенням робити чи не робити ставку. Я розумію, що це хайп. І, скоріш за все, після ось цього спаду, коли ми до цього графіку спаду хайпу прийдемо, можливо, DuckDB і не залишиться з нами. Але умовно порівняти простоту процесу розробки та підтримки всього пайплайну перетворення даних було би цікаво. А з Polars-ом цікаво попрацювати якраз через те, що він дозволяє використовувати растівське ядро для паралелізації обробки з доволі непоганим API до Python. І це, напевно, що все. Це слайд про питання, а це слайд про посилення, які можна почитати саме по темі не зовсім стандартного, можна сказати, використання Pandas якраз. Ось. Так що користуйтеся і давайте питання. Друзі, давайте задаємо два питання, бо часу трошки виштами. Дякую за доповідь. У мене ще таке питання. Чи розглядали ви використання паркет-файлів і, наприклад, Spark? Ми їх використовуємо. Ми паркет якраз використовуємо, бо проміжні результати, які ми накопичуємо, ми серіалізуємо в паркет, засилаємо на S3. Якщо нам треба аналізувати помилки і сказати, що це помилка була в наданні даних, чи помилка в конфігурації, чи визначити, на якому етапі була помилка, конфігурація даних, чи наша власна логіка, ми зберігаємо це в паркеті, так. Spark – це гарна думка, і коли ми думали над тим, чи буде потрібно нам в майбутньому масштабувати цю систему, якраз перша апроксимація – це Pandas. Якщо потрібно на той час, коли йшов цей роздум, нам це буде простіше саме з Pandas далі перевести на Spark, якщо нам буде потрібно розподілене обчислення та більше обробляти більші обсяги даних таким саме чином. Добре, дякую, бо ви просто не вказали це, і в мене зразу це питання виникло. Тут є деякі моменти, вони в мене тут винесені в шпаргалку, який якраз от... Але Spark так, він був на самому початку, і він розглядався як один із аргументів, чому слід все ж таки звернути увагу на Pandas. В нашому випадку. Дякую теж. Дякую за доповідь. В мене питання не про Pandas. От на етапі екстракції, чи використовували ви, чи думали, можливо, про використання ML або AI для нормалізації даних? Ну, тобто, для там граматичні помилки, там, я не знаю, якісь дані, деформовані дані, і з них робити, ну, ви ж регуляркою всіх кейсів ж не передбачите? Ми регуляркою всіх кейсів не передбачимо. ML, я би сказав, що на даному етапі це трошки, знову ж таки, буде оверкіл, бо можна використовувати ML, наприклад, для визначення, для валідації адрес. Але, знову таки, тут простіше працювати або з GeoSpecial вже, наприклад, в нашому випадку, бо нам простіше тримати всю цю базу, і вона все одно не така детальна, що там до номера вулиці і дому. І ми можемо просто закешувати там всі штати, існуючі штати, чи там всі існуючі маски по зіп-кодам, ніж, наприклад, застосовувати ML-модель тут. ML-модель в нас цікавить, але трошки в інших випадків. Це вже аналіз і напрацювання статистики звернень наших клієнтів, наших користувачів до нас. І тут це можна застосовувати. При екстракції – ні. Можливо, але я поки що не можу просто навіть, скажімо так, швидко зрозуміти, щоб дати відповідь, де це можна застосувати, якщо там дивитися на... я не бачу, слайду цього нема. Коротше, там була приблизна структура того, що як виглядають наші дані, і вони доволі, скажімо,
вони нудні для аналізу NML-моделі. Тобто всі ці дані, тобто employee ID, дати, терміни там роботи, терміни медичних планів, його там ім'я, social security number і так далі, всякі такі штуки. Ну, якщо ви мені порадите, як можна тут застосовувати ML? Я би, наприклад, я в своїй уяві, я просто застосовую, але я думав отримати якийсь інсайт про те, як це зробити ефективніше, ну, в плані перформанса, тому що в плані перформанса це жопа. Ну, тут, це одна з наших тем на панельній дискусії. Якщо вона ще відбудеться, ми можемо про перформанс. Ну, тобто використовувати його як останній рубіж, наприклад, після 4 іфів, ну, типу, якщо вже не спрацювали, тоді і маленьку модель якусь, а не велику LLM-ку. Ну, питання зрозуміле? Пропоную перевести це питання вже в кулуари. Добре. Так, Єгор, тут... Єгор ще не тікає, да, бо трохи вже вийшла за таймінг. Дуже добре. Дякую, Єгоре. Дякую вам теж. Дякую вам за ваш час.